Христос рождається, славіте Його. Нині по церковному юліанському календарю останній день року старого, завтра Новий рік. Новий церковний рік, або церковний рік по юліанському богослужебному календарю. Для нас, православних християн, особливо для жителів Закарпаття, історичної Карпатської Руси, котрі 1150 років православні і живуть по цьому календарю, пройшовши історію таку велику, вище тисячолітню, перетерпівши различні напасти, различні окупації, различні другі народи, які давили нас, які много од нас забирали, лишали, тиснули. І ми видержали все, оставшись і православними, і восточного обряда, і зберігши богослужебний церковно-слав'янський язик, який був для нас одноразово і письменним, тому що ми перший народ у Європі, котрий 1150 років назад отримав свій національний живий язик для богослуження, на котрий і перевели Кирил і Мефодій наше священное Писание. Удивительно, що для многих людей не зрозуміло, чому ми донині у церкві святочно сокотимо бережемо цей древній язик. Невжелі не можеш прислухатися до неких современних умників, а може перевести на нові мови Слово Божоє? Та може би ліпше було. Так думали протестанти-сектанти. І коли перевели Євангеліє на нові современні мови, а нові современні мови в основному були іскусно сложені, тобто не були живими язиками тих народів, а просто пізніше стали державними і заставили людей так говорити, то ясно, переводя на такі штучні мови, Слово Божє втратило силу, втратило об'єктивність, втратило достоверність. Мало того, що наше священне Писання переведено святим Кирилом і Мефодієм із древньогреческого переводу Септуагінти 72 переводчиків євреїв, котрі колись у період правління Олександрійського царя 72 перевели Старий Завіт із староєврейського на старогреческий, і потім цей чистий древніший перевод оказався майточним. І з нього і перевели на слав'яно-руський язик Кирил і Мефодій священне Писання. Довгий час, в тому числі і в Руській православній церкві, перевели так називаємий синодальний перевод Біблії. І то було так важно, розказували, що то дуже добре. Потім перевели на різні язики. У поляків так все стало, що 6 переводів мають Біблії і різна. Кожний регіон, мабуть, свої Біблії. То же саме і в Чехії все стало. Но там, де держалися древнього язика, майточний перевод. Ними оказалися древній народ русини під Карпатами, котрі і вижили за то, що держалися богослужебного язика. Представмо собі, на вулиці звучить австрійський язик, німецький язик, потім мадярський язик почти 1000 років, а в церкві звучало по-нашому: «Благослови, душе моє Господа, хвали, душе моє Господа, миром Господу помолимся, во царстві Твоєм пом'яни нас, Господи». Не потребувалося ніякого перевода. Язик настільки близький і родний, що князь руський Блатенський Коцел нараз відкрив школи і набрав туди дітей. І в короткому часі навіть малі діти швидко навчилися читати по кирилиці,
що раніше не могли робити ні глаголиці, ні по латиниці. І язик швидко освоїли слав'яни. Видя такий великий успіх, Латинська католицька Западна церква майже всі роки, коли діяли Кирил і Мефодій, особливо пізніше по смерті Кирила, Мефодій іще примерно 20 років совершав місійну роботу. Та не тільки мішали йому, не тільки запрещали слав'яно-руський язик, но ще його і кинули на роки в тюрму та сміхувалися над ним. Ето історія, життя зафіксувало. Но ми тепер кажемо, яке чудо, що ми маємо можливість за 1150 років самий точний перевод Євангелія на славяно-руський язик. А от нові язики, нові переводи на молоді язики зробили із староєврейського, або просто з єврейського, і в результаті нарвалися на неточності. В 1947 році, тобто після Второї мирової війни, на Кумранах, такі гори суть у Палестині на Святій Землі, у кумранських пещерах знайшли кумранські літописи або писання. Там листочки, з котрихся там кумрани молили. І що було удивлення? Вияснилося у 1947 році, тобто майже через 100 років, як ця синодальна руська Біблія здала, як Огієнко на українську мову переводив, вияснилося, що кумранські оригінали древнього писання співпадають із Септуагінтом, тобто із нашим переводом. Вот почему несовременний російський, несовременні другі язики мови не оказалися способними так передати священне писання, як наш древній славяно-руський язик. Вот почему його держимося, володіємо державною мовою, як требує закон, бо то не є проблемно. Колись наші предки мусили і по-німецьки знати, по-латинськи, мусили знати і по-мадярськи, а кіт не знали, та гойкали на них. І чеський язик. Чехи нас недовго були, 20 років, бо спершу, що зробили, нараз наклепали своїх чеських школ, не вспіваючи нашим людям зробити школи. Це означає, що в кожному народі є націоналізм, хвороби, котрі б хотіли своє нав'язати другим. Но спасав ситуацію церковнослав'янський язик на 90%, а може й більше, співпадаючи з живим язиком нашого народу. І от нині читаємо текст, котрий не потребує перевода. Рідкий случай, що в Євангелії спом'януло такий гнів, з яким Ісус виганяв їх вон, коли казав, що ви тут робите, куплі дієте і превратили сте храм на вертеп розбойників. Вот почему и для православных христиан всегда был этот вопрос, чтобы в храме было удобно молитися, чтобы удобно было там чути церковний спів, ясне церковне пєнє і добротна, ясна і по Євангелію церковна ісповідь і церковна проповідь. І ще один момент. Хотіли книжники і фарисеї взяти Ісуса, ми боялися людей. Но Він їм як казав? Крещення Іоанна було з неба, це від людей. Вони дуже хитрі, і то та хитрость у книжників і фарисеїв донині є. Якщо вони в чомусь програють, або явно забрехалися, лжу кругом наляли, коли їх обличать, заніміють. Вся преса на то питання не говорить, із інтернету все зачищають. Ніч не є там, де програли. Почому? Да тому що бояться, щоб істина дійшла до людей.
А Ісус їм прямо каже, ну так от кого було крещення Іоанново? Всі люди знали, що від Бога. Іоанн Креститель крестив і йшов крещенню, казав, я вас крещу водою покаяння, тренірую вас, битися, готовилися до покаяння. Но йде за мною той Месія, котрому я недостойний розв'язати ремінь на сапогах, той вас буде крестити Духом Святим і огнем. Так откуда було крещення Іоанново? Книжники, фарисеї думали, скажемо з небес, так чомусь ти не повірували йому, що я Месія? А скажемо, що від людей, та боялися Бога, бо люди б їх нараз там побили, невзирає на те, що вони чиновники і високопосадовці. В древності народ швидко брав каміння, і чиновники діставали за свою ложь зразу же. Сьогодні, звісно, чиновники живуть в лжі, але наказати їх не так уж просто. Ну явно розуміти, що завершає Старий рік, ми кажемо, Господи, благодарим Тебе, що ми залишилися у вірі православній канонічній. То, що невзирає на такі ужасніші нападіння в пресі, обвинення чуть ли не в ізмені Родини, бо ти ходиш до канонічної церкви, ми не взираємо на ті злочинські вирази і злочинні погрози, котрі нарушають закон і основний закон держави. Ми розуміли, що як унія заводилася нагло державою, польською, Казиміром польським, або у нас австрійцями в Ужгороді прийшли, нагло забили унію, а потім державна машина била всіх, мусите бути уніятами, то ясно стало, що й тепер придумали чиновники ПЦУ і б'ють туди, наганяють насилу людей. Но чому насилу? Ніколи релігія насильственно не приймалася Богом. Господь смиренно каже всім нам, сине мой, открий мені серце, я клопкаю, стучу у твоє серце, позволительно прошу дозволу войти. Така тонкость релігійна, уви, грубіянам 21 віка непонятна. Поголовно безбожники, не церковні, не моляться. Хлопчики, котрі нападали на наш собор, коли їх притиснули, мали одного, скажи, отче наш, і отче наш не знав. Ясно стало, сесь мір, з одного боку, ужасніше, хвалящийся, що він передовий, а другою боком монети катастрофічно на 100 років відставший від того, щоб розуміти, що релігія, віра в Бога – це та сила, яка об'єднує націю, об'єднує народ, об'єднує силу, цілує держави, особливо в періоди опасні. От чому і ми молимося кожен день. І благодаримо Бога, що за прошлий рік, кожен день в нашому соборі теплилася молитва, і ще молимося о здравии властей и воинства. І ще молимося за путешествуючих, труждаючихся, за всіх тих людей, котрі в напасті, котрі в пліненні. Господи, скільки молитв за наших людей, за наших громадян творилося і твориться в нашому храмі і в нашій церкві. І Ти, Божа Мати, благослови наших людей у новому році, бо так нам важливо знати, що коли ми з Богом благословенні, так як наші предки, то що би це не случило в цьому світі, ми з Господом, ми з Богом. І Бог своїх одіне, нагодує, діточок воспитає, поможе воспитати, дай нам можливість силу обійти аномалії, препятствия цього світа, щоб чистим, хоча узким путем духовним ми йшли, а в вічності фініш Його Царство Божоє. Амінь. Христос рождається, славіте Його.